органів виконавчої влади, якими вони будуть, ви знаєте, що зараз триває наступний етап реформи децентралізації. Зараз ще знаходиться на розгляді у парламенті черговий законопроект, який буде фактично продовжувати цю реформу. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що ви знаєте, що у нас створені 4 райони замість 25. Знаєте, що пройшли у нас місцеві вибори. Наразі ми маємо створити дуже оперативно під них районні державні адміністрації. Знаєте, оскільки це є питання щодо формування бюджетів районів в тому числі. Ви знаєте, які повноваження відповідно до чинного законодавства відходять до органів, до об'єднаних територіальних громад, які у них з'являються повноваження, а головне розуміти, яка у них з'являється відповідальність, і в тому числі фінансова. І ряд повноважень від органів державної влади приходить саме на ОТГ. Враховуючи того, як буде прийнятий цей законопроект, як він буде підписаний президентом, ми вже можемо казати про те, які взагалі органи виконавчої влади будуть сформовані. Ви знаєте, що ті проекти законів щодо префектів тощо, ну, це лише проекти. І тому казати, ми можемо лише дискутувати з вами і висловлювати різні погляди, але як факт, то казати про це ще дуже зарано.